Україна підписала ряд міжнародних угод, в яких взяла на себе зобов'язання зменшувати енергоємність власної економіки, також зменшувати викиди парникових газів. Мене звати Бойовський Богдан, наша компанія розробляє програмне забезпечення. Ми розробили модуль, який допоможе заощадити від 10 до 15% на користуванні енергоресурсами. Якщо ОСББ будинку на 50 квартир буде сплачувати рахунки за газ на основі теплоти згоряння, то за рік будинок може заощадити витрати на суму щонайменше 6 тисяч гривень. Якщо говорити про екологічність, то споживання газу на основі теплоти згоряння будинком в 50 квартир може запобігти викидам СО2 у розмірі щонайменше 115 тонн. Мене звати Максим Карпаш, і з командою ми створили прилад GasHiQ, який вимірює теплоту згорання природнього газу для того, щоб ми визначали якраз енергетичний міст природнього газу. Природний газ – це одне з викопних палив, саме чисте з викопних палив, які у нас є. Практично найближче до екологічної нейтральності і має дуже велику теплоту згорання, високу. Газ стискуваний, і об'єм його залежить від температури і від тиску. Звичайний споживач якість газу визначити не може. Ми платимо за нього багато, а що там, ми не знаємо. Це тільки лабораторні дослідження, це тільки в стабілізованому навколишньому середовищі, там температура, тиск, це дуже там вологість, дуже критичний насправді момент. І чисто фізично ти не можеш просто возити з собою хроматограф, бо це практично неможливо. А калориметр — це взагалі про це не йдеться. Ми пропонуємо принаймні рішення, яке дозволяє споживачу встановити якість газу самому. Коли такий прилад з'являється в компанії, то ви просто-напросто тоді на підставі показів цього приладу ви можете сказати: стоп, а я хочу платити вам за енергетичну цінність, перейти з постачальником. Закон вам це дозволяє. Тому мало того, не забуваємо, що ми на шляху того, що ми матимемо змогу вибирати постачальника газу. І вони почнуть конкурувати. Картина конкуренції буде зовсім інша, якщо вони будуть з нами. Ми з ними будемо розраховуватися на підставі енергетичної цінності. Ми в лабораторії науково-дослідній. Вона на території університету нафти і газу в Івано-Франківську. Тут насправді багато приладів ми створили. І один з них – це газовий прилад наш по контролю якості газу. Всередині є ємність, куди попадає газ, де здійснюються всі практичні вимірювання. Фактично ми оцих два параметри вимірюємо. Швидкість звуку в газі, вміст СО2, і вже автоматично прилад сам далі рахує теплоту згоряння, яка є самим ключовим показником. Він рахує з використанням, там зашита в ньому програма. Тепер модно говорити штучний інтелект, але по-старому це штучні нейронні мережі, насправді, по-простому. То вони навчені розпізнавати, апроксимувати насправді залежність швидкості звуку і вмісту СО2 в газі до теплоти згорання. Україна долучилася до економічної частини угоди про асоціацію, і до нас застосовуються всі міри по сертифікації, по оцінці відповідності товарів, послуг і процесів. І ми потратили відверто з 2014-2015 року по 2017 рік, ми просто втратили цей час. По-перше, не знали, що за документ, і процедура його видачі була взагалі невідома. Вже з 2017 року це стало відомо, ми подалися на ваучер. Фактично ми заплатили за оці дослідження, за оцінку відповідності, тепер це так називається, а не сертифікація. І для того, щоб ми видали це свідоцтво про оцінку відповідності і маркетингові дослідження, для того, щоб розуміти, як змінилося поле у нас, і ми ж розуміємо, що на українському ринку зупинитися не можна. Розробками нашими цікавляться і в Європі, і в Азії, і в США, тобто це видно по публікаціях, ми ж вчені все-таки, ми бачимо, як ці публікації цитуються і викликають інтерес, це раз. Друге, ми бачимо, як промислова спільнота інших країн так само цим цікавиться і нас запрошували до випробувань. Компанія заснована в 90-му році, 21 листопада.
Ну, вона починалася тим, що займалася розробкою діагностичних всяких пристроїв, вимірювання для нафтогазової галузі. Ну і от класична така, якщо хочете, в європейському сенсі цього слова, дослідницька група, яка має всі можливі форми підприємств навколо нас. Тобто є і ЗОНД, який є приватною компанією, яка працює абсолютно в приватному полі, є громадська організація, яка драйвить цей проект. Разом з тим у нас є інші проекти. І ми вирішили почати з дітей, почати їм пояснювати, звідки береться енергія, як вона споживається, як можна її зекономити, як можна при нормальному рівні життя споживати її менше. Ми починали просто як музей інсталяцій. Ну, але інтерактивних, але інсталяцій. Це була перша черга інтерактивного музею, де ми зібрали експонати, які можна і треба торкатися, з ними треба взаємодіяти, для того, щоб дізнатися більше про енергію, як вона виробляється, споживається і взагалі про що це. Діти сідають на велосипед, і чим сильніше ти крутиш, тим більше загорається лампочок. Потім починає співати радіо. Потім у нас є те, що викликає священний захват у більшості дітей, де ми показуємо, наприклад, силу вітру. Потім зробили перше хімічне шоу, зробили друге хімічне шоу. До всього цього йшли гуртки. І одні вдавалися, одні відпадали, появлялося щось нове. Там зараз у нас є кухня, наприклад, наукова. Тобто ми стараємося робити все, що тільки можемо, для того, щоб закохати всіх у науку. У нас один наш вихованець виграв в конкурс міських стартапів. І ну, це круто, це те, що ми хотіли. І вони думають про, ну, про себе, про навколишнє середовище. І ну, уявіть собі, що ці діти дадуть через десь 15 років. Це буде, ну, це буде круто. Це дім компанії VA Solutions. Це наша невеличка команда. Тут ми проживаємо, тут ми створюємо наш продукт. Ось тут відбуваються всі процеси. Тут наш мозг, можна сказати, знаходиться ось тут. FMC – Facility Management – це вузьконаправлений продукт на управління обслуговуванням об'єктів нерухомості. Складається з багатьох модулів, одним з яких є модуль енергоефективності. Уявляйте собі ситуацію, коли ваш об'єкт знаходиться там за 1000 кілометрів від вас. Тобто вам прийшла інформація, що є проблема там взагалі за місяць, за день, неважливо. Як проаналізувати, чому так сталося, в чому саме проблема цього об'єкту. Щоб отримати максимальний результат, ось потрібно розглядати це питання з точки зору комплексного підходу. Ось до управління взагалі об'єктами нерухомості, а не просто зняття показників лічильників. Кожен може налаштувати програму під себе, кожен може налаштовувати, прописувати будь-які абсолютно формули. Причому дані в режимі реального часу, тобто тільки показники зняли, ми одразу можемо бачити, що відбувається, і одразу система буде нас сповіщувати про те, що є якась там серйозна проблема. У нас будуються карти об'єкту. Ось поповерхові, на кожному поверху розміщується обладнання. Ми можемо бачити проблематичне обладнання. Ось є там вся історія взагалі заміни, обслуговування цього обладнання. Система підказує, як воно правильно має експлуатуватися, тому що правильна експлуатація насправді це запорука того, наскільки воно буде це обладнання довго працювати, воно і якісно буде працювати, і це ну, напряму, так скажем, буде впливати на енергозаощадження також. У нас є компанії невеличкі, є компанії такі, як «Укрпошта», де там 11 тисяч об'єктів. І всім цим потрібно якось керувати, воно все знаходиться віддалено. Мене звати Морма Ігор, я директор з управління нерухомим майном та інфраструктури акціонерного товариства «Укрпошта». А в сферу моєї команди входить управління самим нерухомістю, інженерною інфраструктурою, енергоресурсами. Ми робимо зараз вручну дуже багато заходів, які дозволяють нам економити енергоносії. Споживання електрики скоротили на 15%, споживання газу скоротили на 8%. Ми вважаємо, що наших зусиль, то, що ми зробили в ручному вигляді, це мало. Ми сподіваємося отримати ще додатково до цього ефекту, який ми вже зараз маємо, і ще 10% за рахунок програмного комплексу.
Наша компанія, наприклад, вбачає в цьому великий потенціал. Чим більше ми скоротимо витрати на енергоносії, тим більше умовно ці гроші ми можемо витратити на власний розвиток. Як показує практика, тільки контроль за показниками, контроль за споживанням, дає економії приблизно десь від 10 до 15%. І це досить таки суттєво, якщо взяти в, так скажем, в обсязі великих компаній, в яких є багато нерухомості, це дуже велика сума. Ми націлилися трохи на більшу цифру, ось якраз за рахунок повного комплексу управління експлуатацією, тобто правильне управління, правильна експлуатація самого об'єкта, його обладнання, там допомагає зекономити десь порядка 10-11%. Україна повинна стати енергонезалежною. Це саме найважливіше. Ну, ми повинні залишити щось нашим дітям. Тому що мені здається, якщо ми будемо так далі рухатися, то з тієї планети, ту, яку ми бачили і там дітьми, до старості нашої ж вже нічого не залишиться. І хотілося б, щоб наші діти побачили нашу планету такою, якою бачили її ми. Діти, внуки, щоб ми після себе залишили щось.